Типа, это может день назад был день ног в зале. Мед! Мед! Потому что, конечно, блин, ног это такая штука. Если находишься, то все. Так. Ти вам модель ніколи цього не говорила. Та Крістіан, ні, Сань, що ти хочеш? Крістіан. Не була я моделлю. Крістіан, ти що, мужчина? Ви що таке говорите? Моделлю. Не була я моделлю. Ми всі моделі в житті, ти розумієте? Всі ми моделі. Модель чоловіка ми з вами. От і все, Крістіан. Понятне діло. Ти-джи-ри-ри-ри. Так, 14 людей. А ну давайте потапайте. Я бачу, хто нас тут тапає. Тапає нас всього. Я тебе роблю. Та Фламік. Фламік. Роботи наші. Ти тепер себе після того, як ти скільки там кілометрів находив, то все, ти робот. Да? Тепер відчуваєш себе роботом. Молодець. Тому такі. Блін, тут насправді тут реально дуже класно, тому що тут ти можеш рибу ловити, типу, Віклік, спасибо, велика Єгор, спасибо. Дякую, Строяндочка, спасибо. Так що, так, тут, звісно, риби ти можеш ловити, хто знає скільки. Риба тут хороша, якщо хорошо ловити, або тут ще цю лодочку мати. Боже, Єгор, спасибо, велика, дуже приємно. Від серця до серця. Спасибо. Так. Ты красивая девочка, тебе не норм сидеть, общаться... Тебе не норм? Не норм, чи норм? Сидеть, общаться... Блин, я кисти про гим хочу. Спросите, переключайте. Never. А что ж вы робите? Надо... Мити с усіма людьми спілкуватись. Да, 120 раз мне тут Егор подруг... Спасибо, приветик. Приветик. Тому таке то. Деловая мадама. Да, Димончик. Так деловые тут, а вы? Вы ж мне тут троянды, кто мне тут троянды отправляет. Так что все. Я тут так. Я тут так тут сижу, лялякую. Лялякую сижу. Блин, офигеть. Ладно.